Цього маленького башкетника звуть Назар. Улюблене заняття дитини – гра. Хлопець активно цікавиться всім, що відбувається навколо, а особливо яскравими іграшками. Малюк полюбляє співати на нікому не зрозумілій мові та вже навчився говорити найважливіше для кожної дитини слово «мама». Але поки що сказати його немає кому. Хлопчику потрібні люблячі батьки, які виховають Назара справжнім чоловіком. Зміни одне життя. Подаруй малюковій сім'ю. Деталі на сайті changeonelife.ua.